Вітаю, друзі! Їду з лікарні зараз. Була і в лабораторії, і в лікарні. Їду зараз до доці на роботу автобусом. Включила, щоб ви почули музику. Так прикольно їхати, клас, музика грає. Носиться. Надзвичайно гарно ввечері. Все місто знизу світиться все. Дуже гарно прям. Я обожнюю дивитись. О, водій ще й підспівує. Клас, я обожнюю таке їздити, чесно.
з вами сьогодні побуду. Поїжджу, покажу. Зніму, де моя конечка працює. Юга Бос. Зараз поїду, занесу своє резюме. Ну, не в Юга Бос, а в інше місце там. Боже, хоч би мені не проїхати, я карту вимкнула. Ось, до речі, Мілаш, з якого я вам відео робила. Ось з однієї сторони, ось там далі. Там не видно, ось там. Зараз будемо проїжджати, там здають речі, а ось там на вході, ну, заходити в магазин. Ось тут здають. Отже, занесу зараз резюме, там центр Lime Ridge називається, це торговий центр, і там знаходиться дуже багато магазинчиків всередині, кав'ярні, спробую ще там, поки не буду казати куди, але починати з чогось треба. І у доці буде перерва, сходимо, погодую дитинку свою і поїду додому. Теж щось треба готувати, вже їсти, вже все поз'їдали. Гарний сьогодні день, сьогодні гарний в мене настрій. Ліки мені допомагають, якраз була сьогодні на прийомі у лікаря. Він питав, чи допомагають пігулки, які змінили. Ну, я розказала, що так бувають іноді неприємні ситуації, але, в принципі, краще набагато. Так, я, мабуть, вже під'їжджаю. Зайшла я вже в Lime Ridge. Зараз піднялась на другий поверх трошечки. Покажу вам, це, як я вже і казала, великий-великий торговий центр. Тут багато всяких різних, абсолютно різних магазинів. І доволі, в деяких магазинах доволі такі дуже приємні ціни. О, козаки. Ну, цікаво, скільки. $40. Прикольні. Такі класні. Чобітки мені подобаються. Джинсові. $50. Мені треба якісь туфельки купити. Підвечірні сукні. Звісно, не зараз. Іноді просто ходжу, придивляюся, дивлюся ціни, а потім собі планую. Думаю, так. Я не буду ходити по всьому магазину, тому що мені не дуже зручно знімати. Завжди, коли їду ескалатором, боюсь, мої штани не зажувало. Які класні. Які класні. Kids.
мабуть, ще не виросла. Це я. Одягнулася сьогодні джинсовку, тому що так, сьогодні в нас прохолодненько. Але зняла, тому що я ж ходити не вмію, я ж несусь, лечу, і мені жарко, як завжди. Бачите, знижки. Ось, скрізь знижки. Гарні футболки, я такі люблю. Ну і ось саме цей центр. Один магазин, поруч інший. Ось Old Money. Тут банки є. Ну, в принципі, все є. Я думаю, що... Не думаю, а знаю, що тут є все. І косметика, і прикраси, і одяг чоловічий, жіночий, дитячі, іграшки, брендові всякі речі. Ось Сваровські. Магазин Сваровські. Туди не буду заходити знімати, але прикольно. Так. Боді-шоп, тут і перукарні є, тут всілякі масла для тіла, ну, класно. Так, там магазини. Щось пахне дуже, дуже приємно пахне. Туди, ну, він дуже здоровений, цей центр. Тут ходити, я дивлюсь, що тут... Ось перукарня. Тут багато людей просто приходять прогулятись. Поглазіть, прогулятись. Тут телефони, налаштування, потім ну, стартові пакети і самі телефони можна придбати. Ось там другий поверх. Десь мені тут магазини подобаються, де там всілякі таке рокерсько-байкерське. Це для мене. Колись, я думаю, в мене буде байк. Hello. Can I make video? Oh yeah, sure. Yeah, thank you. Was there anything I could help you with? What? Could I help you with anything? Oh no, I'm just looking. I'll only look. Це не той магазин, але. Клас! Прикольненькі гвоздики. Але в мене є черепушки, паучки, дитячі, всілякі рюкзачки, сумочки. Клас! Боже, класно! Я думаю, що не всі мене зрозуміють, але ну, це нормально. Кожному своє. Мені подобається таке все. Я, коли ми були вдома, ой, і бантики я люблю. Ну, я не знаю, як це. Хоча можна і поєднати такий байкерський стиль ось з такими бантами. Мені дуже цікаво, скільки воно коштує, ця заколочка. Я не бачу ціну. Ой. А, бачу. $20. Ну, прикольно. Колись куплю. Банти я люблю, обожнюю просто. Обожнюю.
Тут і обідочки є з бандами. Клас. Що я казала, коли я була ще вдома, ми щороку, я не пам'ятаю, чи перша неділя, так, здається, перша неділя літа, байкерський з'їзд в Черкас, ой, в Каневі був. Ну, вони і в Черкаси потім їхали. Я точно, якщо чесно, не пам'ятаю. На 100% не можу сказати, коли саме. Ну, я завжди їздила. Я оці всякі мотоцикли, байки, це все, я так, мені так подобається. І в мене прям, знаєте, аж подих перехоплювало. Тому що, що це Hudson's Bay. Тому що, знаєте, мені здається, що вони такі от байкери. Вони сіли, поїхали, несуться собі з вітром. І ну, це така свобода от відчувається. Ой, тут парфуми. Це тут я купляла собі парфум. Зараз я вимкну, тому що я хочу дещо спитати, пошукати тут. Ну, а далі ще продовжу. Hudson's Bay, Hugo Boss. Hugo. Ось це відділ там жіночий. Доця, ну, це виходить на першому поверсі. І чоловічий на другому поверсі. От доця постійно ходить туди-сюди. Це її робоче місце. А, до речі, одразу реклама моїх парфумів, які я купила. Givenchy і Irresistible. Я їх шукала і, до речі, я знімала відео. Це якраз одне з тих відео, які я знімала, і вони, коли в мене з телефону все зникло, і це відео зникло, я не встигла показати. Але в мене є ще цей пакетик звідси, ціна, то я ще зніму, покажу. Просто хочу сказати, що саме ці духи, цей парфум, я його чула скрізь. От де б я не була, десь там в магазині, просто на вулиці, десь там гуляємо, і мені як от повіє і усім запахом, знаєте. Я просто не знала, як він називається. Ну, і думаю, ну я ж не можу підійти і перенюхати все, або навіть, ну як я опишу, як я скажу, що мені подобається, якщо я не знаю. І теж приїздила до доці на роботу, ходили сюди на цей відділ. Ну, це вперше, коли приїхали, доця мені показувала. Купальничок класний. Я хочу білий, однотонний. І це ж тут відділи з парфумами. І я, ну, я підходжу, я відчуваю саме цей запах. Уявіть собі, скільки тут парфумів, тут декілька відділів різних. І, але я відчуваю саме цей запах з усіх. Там люди тестують, багато пробників стоїть. Тобто ви ж розумієте, що тут намішано багато ароматів, але я відчула так і той, єдиний, той, що мені більше за всі подобається. Хоча в мене декілька фаворитів, але це я не знала. Тому і я підходжу, беру пробник, один, другий і третій. І третій – це саме він. І я була в захваті. Отже, я собі його придбала нарешті, дорого, але я ще й придбала разом ось їх тут три таких, в мене саме цей. Ось така коробочка, і тут все, лише на $15 дорожче, ніж окремо парфум купувати. Але там точно така ще, ну, такий флакон, потім невеличкий, я не пам'ятаю, скільки там міліграм, мініатюрка і молочко, мілк, боді мілк.
молочко для тіла. Це просто кайф. Просто кайф. Так, друзі, хочу я тут зараз дещо подивитись. А далі я немає тих парфумів, що я хотіла. Піднімаюсь на другий поверх. Так. Де моє сонечко? Так. Манго, Кельвін Кляйн. Дима. Тут можна заблудитись. Можливо, я навіть і не сюди зайшла. Я ходжу, у мене ці босоніжки. Скрип. Ага, ось десь здається тут. І не тут. Ой, клас. $400. Дивіться, яка краса. Мені таке подобається. Так. Іде Хьюго Босс. Ага, все, зрозуміла. Босс. О, ось, бачу. Бачу. Моє сонечко. Не знаю, чи воно захоче, щоб її знімати. Ага. А, це... Це я собі. От я там, де try me, це тестери. Напиши, кажеш, на себе. А ну. Тут кокос є. Ну, тому мені подобається. Є ось такий. Угу. От. Шрамі, а тепер що? Все. Thank you. Hi. Sorry, how much does this cost? $20.50. $20.50. Yeah. You. Oh, no, sorry. I'm lying. What? Oh, $5.95. $5.95. Okay, thank you. Oh. Wow. We have the strawberry. We have так, я не відчуваю це. Thank you. Я тут кокос тепер чую, а цей не чую. It's not like the same. No coconut. I have a coconut, but it's not food. So the yellow one there, so we're shot. Ой, дівчата, мене зрозумієте, так? Нам, дівчаткам, в такі магазини заходити. Це вже зараз готується, вже з цих пір готується до Хеллоуіну. О, до речі. Спрей для тіла з блисками. I like it. О, подивіться, скільки краси. О, Боже. О, Боже. Такі підставочки класні. Я не знаю, що це, для чого це, але це щось дуже гарне. Мабуть, прекрасна якась для квартири. О. Опа.
ну тут, щоб щось обрати, то тут треба півдня провести, щоб перенюхати це все. Так, ти моя доця. Де моя дитина? А, на касу пішла. Продовжую записувати. Походили ми з доці, віддала резюме, поки там у них набору немає. Але на всяк випадок резюме залишили. Пішли поїли. Ось тут, дивіться, зараз я покажу. Ось бачите, ось так і по колу, отуда, це все їжа. Можна обирати десь суші, десь м'ясо там з різними кашами, салатами, тут якісь бургери. Ну, тобто кожен отак от йде і собі дивиться, що він хоче і щось замовляє. Там є кава. Всілякі тістечка, ось суші. Мені сюди протипоказано дивитись, бо я суші їла би усі. Ну і можна тут посидіти, можна з собою взяти. Ми з доці посиділи, поїли. Вона собі там вибрала одне, я друге. Отже, ні доця, ні я не змогли доїсти такі порції. Зараз ну воно ось, бачите, воно в таких в контейнерах, то доця віддала, я забираю додому, бо там я навіть половини не змогла з'їсти. Завтра знову поїдемо, ми з доці домовились сходити Victoria's Secret, там вони, ну вже давно, десь місяць тому, що доця казала, і досі там знижки на білизну. Так, я не знаю, чи я тут вийду, чи кудись йду, а куди не знаю. Доця собі купувала там білизну, дуже задоволена якістю. Тому і я хочу сходити. Я хотіла зараз, доці мені показала, де той магазин. Хотіла зараз зайти, вона каже, гля, я хотіла, щоб ти зі мною пішла. Я кажу, добре, тоді я сьогодні не піду, а підемо разом. Тому завтра знову поїду. Ой, по всьому магазину тут немає сенсу ходити, тому що дуже... дуже багато всього. За цілий день, я думаю, що важко обійти по кожному магазину. А тут каву можна купити. Я от не знаю, чи хочу я каву. Зараз подумаю. Зараз треба ще набрати мені в Google картах, як мені їхати звідси додому. Тому що я звідси сама ще не їздила, тому не знаю. Ось такі справи, друзі. Прогулялася з вами по магазинам. Можливо, завтра приїду трошечки раніше і познімаю більше, якщо вам цікаво, якщо подобається, по асортименту, по цінам. Ну, не знаю, кому як, мені цікаво було б. Ну і так цікаво ходити, дивитись. Сайт. Виходимо. Чи якась кав'ярня? О, синки. Всі тут притримують двері, пропускають усіх. Менталітет мені подобається цих людей.
Хоча, звісно, є всілякі, тому що якби тут не було, ну тут багато дуже іммігрантів, різні народи, різні культури, різне виховання. Але, в принципі, непогано. Все, друзі, зараз буду дивитись по карті, як мені їхати додому. Ну і далі буде. Обіймаю вас. Пока-пока.